Продовжуємо випуск. Цими днями Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки подасть до парламенту нову редакцію Закону України про вищу освіту. Якою має бути медична освіта в державі і що слід зробити для поліпшення параметрів підготовки медичних кадрів? Саме про це мовилося на круглому столі законодавче та нормативно-правове забезпечення розвитку медичної та фармацевтичної освіти в Україні, який відбувся у місті Яремче. На зібрання прибули члени Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, представники двох міністерств – освіти і охорони здоров'я, ректори медичних вузів України, директори медичних коледжів та інститутів. Результати круглого столу, рекомендації і пропозиції його учасників будуть направлені в Кабінет міністрів. А пропозицій і зауважень було чимало. Зокрема, чому саме медична освіта підпорядкована двом міністерствам – освіти і охорони здоров'я – чому підручники для майбутніх медиків не візуються грифом Мінохорони здоров'я? Мовилося про базові клініки при медичних вузах тощо. Не обійшли увагою і проблеми медичних коледжів та інститутів. Ми бачили, які проблеми можна вирішувати сьогодні. В першу чергу, це торкається мільйонів людей. Ми задоволені тим, що в бюджеті, в проєкті передбачена доплата, наприклад, для медичних працівників цього року. Але ж дуже багато чого треба зробити зараз, і це має зробити сьогодні, незважаючи на світову економічну кризу. І ще одне речення. Я про це сьогодні сказав. Тут не було політики. Тут не мало значення, що починається президентська виборча кампанія. Ми говорили про проблеми і шляхи розвитку сфери на рівні законодавчого врегулювання і на рівні того, що можна зробити в діалозі з виконавчою владою. Україна посідає, на жаль, 114 місце в світі за станом інтелектуальної власності. В 20 разів за останні роки зменшилась кількість винаходів та раціоналізаторських пропозицій. 35% викладачів вузів пенсійного віку. Фундаментальна і прикладна наука не задовільняє потреб часу. Дефіцит лікарів і медичних сестер на селі становить відповідно 16 і 17%. Основне – це створення бази нам університету лікарень на базі університетів, академій наших, які є, підняття ролі і освіти сестринської, потім зміни в самій підготовці як спеціалістів, підхід правильний, дати можливість розвиватись, рости лікарові, система самопідготовки, самонавчання, потім відповідні є низка законодавчих актів, які вже є в Верховній Раді, які дадуть можливість підняти престиж лікаря, і наші громадяни, українці, повинні отримувати якісну медичну допомогу. Мета і найперше завдання медичної науки – щоб людям жилося краще. Веління часу – вдосконалювати медичну освіту як базу охорони здоров'я народу України. Якою має бути освітна траєкторія підготовки компетентних і високоморальних лікарів? Скільки фахівців потрібно державі? Яка роль держави у забезпеченні наукової та інноваційної складової в діяльності вузів медичного та фармацевтичного профілю? Ці та інші питання поставив круглий стіл, а члени Комітету Верховної Ради України ретельно занотували пропозиції, щоб врахувати їх при підготовці Закону України про вищу освіту.